Уявіть, на цій терасі ви щоранку розпочинаєте день із чашки кави, в цих стінах квартира за вашим плануванням, знизу гарантоване місце для вашої автівки, а на майданчику в повній безпеці гуляють ваші діти. Подобається? Годі мріяти, адже житловий комплекс закритого типу стайлапу вже будує будинки другої черги. І цілком можливо, що для вас. Будинки будуть п'ятиповерхові, з ліфтами. Зараз на стадії будівництва котлована, щебінь засипаємо. Трамбуємо. Наступні наші дії – це викладання блоками фундаменту. У ЖК «Стайлап» роблять акцент на екологічності та енергозбереженні, тому відмовилися від газових котлів. За опалення вам не доведеться платити за хмарні суми. Максимальне збереження тепла в приміщенні забезпечуватиме утеплений фасад будинку, а також матеріали високої якості. Тут є також і індивідуальне опалення, і так як у нас комплекс переставлений повністю весь на електриці, це значно також і здешевлює собівартість комунальних платежів. Будинки в нас також досить якісні, утеплення в нас 20 сантиметрів і, відповідно, досить енергоефективні. Використовуємо цеглу, так як це надійний, перевірений часом матеріал, який зберігає тепло і досить міцний. Перекриття між поверхами буде панельне. Разом із омріяним помешканням ви отримаєте ще низку переваг. Насамперед, це гарантована безпека. На територію точно не потраплять сторонні. Окрім того, цілодобово працюватимуть камери відеоспостереження. Подбали і про ваш відпочинок. На територію облаштують зони з альтанками та мангалами для барбекю. А оселитися тут ви зможете вже за півтора року. До того часу будівництво завершать. Нині роботи тривають, але подбати про майбутнє радять вже зараз. У нас вже проходить і будівництво другої черги, і продаж уже квартир по другій черзі. Стартував він у нас уже декілька місяців назад, цей продаж квартир. Уже є достатньо власників квартир, які вже нас покупляли по другій черзі, адже зараз набагато на стадії ще фундаменту вигідні умови по придбанню. А вигідні тим, що і перший внесок значно менше, це всього-навсього лише 30%, і досить велике розтермінування на 36 місяців рівними платежами. Тож годі вагатися, встигніть придбати омріяну квартиру на вигідних умовах.